Шеціни. Це дуже приємно. Сподіваюся, що ці такі обміни і надалі будуть продовжуватися, що і ми колись до них завітаємо, подивимося, як вони працюють і розвивають місцеве самоврядування. А тому радий побачити. Хочу подякувати Надії Володимирівні за те, що ви надали нам залу уютно за тиждень. Сподіваюся, що наші друзі ви перші в Україні. Ні. У мене є український паспорт майже. То вони майже наші.